відіскоп. Треба робити систему, щоб вона не залежала від людей, а все-таки люди попадали в систему і працювали вже згідно правил, які були затверджені. Ну, сьогодні міністр, він хоче, він розуміє, що треба щось зробити. Він віддає ініціативу навіть професіоналам, да, він готовий, як би сказати, йти як паровоз, вштовхати те, що напрацює громадська ця робоча група, в яку входять і спеціалісти міністерства. І чи вдасться це йому, чи ні, це інша справа, тому що також від нього ще не все залежить. Але він дає ініціативу, і якщо раніше не сприймали керівництво міністерства, нічого, тому що вони знають, що ага, я начальник, ти дурак, я кажу, то я от міністр, я все буду робити, як вважаю за потрібне, а ви виконуєте. То зараз можна впливати вже із громадських засад. Ми пробуємо це зараз зробити, щоб щось вийшло у нас з підтримкою міністерства. Відіскоп. Спортивне відео.